Всех с добрым утром. Я уже выехал, уже потихоньку еду по перевалах. Выехал я с парковочки где-то 35 минут 7-го. И как вы бачите, тут у нас зима. Сразу я, получается, ехал и шел був дощ. Пішов дощ, а тоді дощ перейшов в сніг. І оце не спіша, 50-60 кілометрів. А то впереді фура їде. Сразу він мене ще був обогнав. Київлянин. А тепер сам їде потихоньку. По дорогах тут, ви ж бачите, ліво-вправо. Звісно, так, да, ця погодка трошки вибиває мене. Бо я ще планував, у мене ще одна вигрузка є, правда, вона вже туди в сторону Львова їхати. Новий Роздол. Я тільки, правда, з клієнтами не созванювався, до стікох вони, якщо що там можуть прийняти, але все одно дуже зараз багато времени потеряю я, звісно, на оці медленні скорості. Ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш, прийдеться їхати потихоньку. Козьова. Мені ще десь в районі кілометрів 150 до Виноградова. Отакими маленькими шагами будемо продвигатися вперед. Вибор у нас, як говориться, небольшой. Бачите, всі потихоньку їдуть. Ну, слава Богу, що сніг перестав. Бо то так ішов сніг прямо аж, наверное, типа, знаєте, як ото як мокре, аж по кабіні, так, наче як дощом аж тарабанів. Це, слава Богу, успокоїлося все. Погано, що зараз гор не видно, ось мене з лівої сторони. Такі от діла. Вчора я то на парковочку де-то без 15:07 приїхав. От. Опять потихеньку починає по кабіні сніжок. Без 15:07 приїхав, то на парковці в Стрійоце переночував. Коротше, у мене той самий маршрут, що там в предыдущих роликах було, як я на Закарпаття їздив. Так само ці дві точки ті самі, Виноградов, Ужгород. А то тільки новий Роздол, вже буду вже назад вертатися, там ще я ні разу не був. Правда, кажуть, дорога туди дуже погана, особливо як звернути цей траси, з траси цей Чопський звернути. Ну, поїдемо, побачимо. Ми все одно, як говориться, нічого не поміняємо. Їхати треба, чи хороша дорога, чи погана. А там буде видно. Так, заїхав я вже в Закарпатську область. Тут все отлично, все посипано. Вон, як самі бачите, що аж калюж. Але правда тільки що їхав по цьому серпантину, так этот. Легкова машина на криші лежала. Прямуйте на південний захід. Уже этот. Ще мені 70 кілометрів до Мукачева, і там в Мукачеві будемо ходити на Виноградов. От. Там вже бачу, приїхав, типа, такий як фотончик евакуатор. Да, бо я ж говорю, дорожка така вона. То тільки що був став, де я дворники побивав понамерзало. Ось, ось, да, як. Да, як я казав, понімаєте, тут, ну. На відео ти ту красу не передаси, яка на самом ділі. Таке воно, бачите, то дощ, наче мокрий сніг. Коротше, не поймеш эту погодку. Потихесеньку, не спіша. Тут треба завжди на этом, як його. На таких серпантинах машину завжди треба тримати на передачі.
Вона, во-первых, що сама по собі і машину тормозить, ну і как би і держить її передача. Бо як отак скинуть на нейтралку і гуляться тормозами, во-первых, що колодки будеш припалювати, ну і машина так, як ти казав, як тряпка. А коли ти спускаєшся на передачі, все, тут, бачите, яка горка. Так, опять починається мокрий сніжок. Ну, молодці, я ж говорю. Все посипали. Дорожка, вопросів немає. Що до Закарпатської області, що етут. О, диви. Злетів мужик. А чуметь. На п'ятитоніку на Івеко. Тож за що я вам говорю, що треба не спішити потихеньку, бо не дай Бог. Тим більше зараз така погода. Це не просто ти їдеш у дощ. Зараз уже ноль показує. У нас, бачите, так. Трошки вище, трошки нижче. Тим більше горна місцевість тут. Погода, звісно, треба внимательно. І тоді все, ребята, буде хорошо. Не думати о плохом. Ну, от у нас уже 22 минути 9-го. А я вже їду почти 2 часа. Два часа, ребята, почти я їду з Острія, бо я десь 6.35, по-моєму, чи 6.40 виїхав. От. Бачите, вони так, де то подйоми, де серпантини, так більше видно попосипали, що тут, бачите, як... Ну, посипано все, але посередині там і сніжок поставився цей. І все. А на підйомах, на спусках вони посипали добре, що прямо аж вода тече. Дивіться вже, як посипано прямо аж калюже. То тільки що їхав, так этот п'ятитонік злетів, бачу, щось двома тракторами щось собираються його витягнути. Там така обочина з таким ровчаком. Дніпропетровські номера. І якраз, як я вам і казав, що все це на серпантинах це виходить. Десь трошечки льодіка хапану, дай. Да й все. Я говорю, зараз треба бути дуже-дуже акуратним. Ого. Хтось на горку як вибирався, дивіться як. Поворотики ці такі неприятні. Ну, вже плюс один показує. Бачите, як красиво. Уже я, виходить, об'їхав Мукачево. Кілометрів, наверное, 35, може, осталось мені 30. Зараз їду по цьому, як його, Залужжя. Так, чому я вам хотів сказати? Плюс 6, ребята, зараз показує градусник, представляєте? Їхав було мінус 1, 2, 3, а зараз уже плюс 6. Ну, це, звісно, мене радує. Хоч трошки на жену упущене время. Але це, іменно це село, це Залужжя, таке, бачите, все. В таких, як говориться, зігзаках. Не знаю, як вони так ці дороги робили, або ці села строїли. Що такими віражами приходиться крутитися. А взагалі, ребята, це хорошо, звісно, що зараз погодка така. Їдеш, не боючись, не переживаючи.
зараз в якихось районі получасіка. Будемо на місці, вигрузимо і поїдемо на Ужгород. Дивився я, виходить, та точка Новий Роздол. Вроді би там набрати зарані людей. Я к чому хотів вам сказати, що этот, може бути які-то часники. То це буде ще мені, як той казав, на руку. Сьогодні його вигружу. Дай потихеньку собі поїду на Львов. А завтра з утречка встану, дай. Та й на вечір будемо вдома, розвеземо Рівне. І там іще заровно в мене вигрузка є, як в сторону Луцька їхати. Ой, забув, як називається. Зараз я вам, ребята, скажу. Секундочку. Так, Клевань. Як в сторону Луцька їхати, да і все, оттуда вже домой. Так що, якщо все зависить оцей точки, що Новий Роздол, он вже плюс 7 показує, нічого собі, очуміть, ребята. Так що, все зависить оцей точки, якщо вигрузять сьогодні, хорошо, не вигрузять, ну, не хорошо, ну, теж непогано. Все, ребята, виїхав я з города Виноградова. Оце при в'їзді в город вони там кусок все ніяк не можуть асфальта положити. Але благо якраз так повезло, що останнього мене пропустив і все. Щоб не стоять. О, з теплиці. Тут прям цілі, ребята, тепличні магнати. А то їдеш як за кілометрів 20 до Виноградова і починаються ці села різні. Теплиці. Ще якраз вигружався, дощ ішов. О, зараз уже 10 тепла показує. О, такі різкі перепади. Там мінус 3, а тут плюс 10. Буду, ребята, спішити летіть, бо на часах у нас 11.36. Вони там до 2 роблять. Ну, все одно, вроді, виспіваю, ну. Бо там ринок працює до 2. І тут так само теж. Поки з цього ринка виїхав, машини всі понаставляють. Як ви знаєте, як ото їхав, так і став. Та ще один навпроти одного. То виїжджав якраз так на углу, що там бусіка постав, а тут з угла продають оці мотоцикли чотирьохколісні. То з першого разу не вписався, з другого, благо, що мужик вийшов все то з магазина, да, откотив його там на пару сантиметрів. Да я якраз увернув, проїхав. Ну, не виворачую, виходить. Отакі от діла, ребятка. Так що будемо наступати. Вигружу Ужгород. Тоді наберу тих клієнтів. Подивлю, що воно мені по времені покаже. О, то якщо що, може, дай Бог, сьогодні і тих вигружу. А ні, то вже на завтра. Все, ребята, вигрузився я в городі Ужгороді. Якраз по цій вулиці виїхав, що тут ринок є. Тепер зараз... Поверніть ліворуч. Попробую потім позвонити. Поверніть клієнтам праворуч. Все того. Що з Нового Роздола. От. Зможу сьогодні вигрузити? Да, ні, щоб знати, як собі літіть або не спіша їхати. Поверніть праворуч. Трохи дощик опять пішов. 9 градусів зараз показує на градуснику. Туди дорога на чоп пішла. А ми їдемо в обратному направленні вже. Як домой. Ну ще не домой, ребята. Такі от діла. Так що нас Ужгород зустрів дощом. Ужгород зустрів нас дощом. Добре, ребята, будемо їхати.